Місцеві вибори 2020 проходили у складних умовах. Нове законодавство, в активній фазі реформа децентралізації та ще й в умовах карантинних заходів, пов'язаних із пандемією коронавірусу. У Смілій день виборів минув штатно, без ексцесів та значних порушень. Лише деякі кандидати фіксували поодинокі випадки, коли заходили в кабінку з людьми похилого віку їх родичі, або плакати якогось із учасників виборчого процесу не в повній мірі були представлені на дільниці для ознайомлення виборців. Явка виборців у Смілі була невисокою, вона склала 28,4%. Тобто проголосувало трохи більше 14 тисяч смілян. У членів дільничих комісій була непроста задача, адже треба було порахувати бюлетені у три ради та за міського голову. Тож перша комісія, що прибула здавати протоколи, прибула до смілянської ТВК після 2 годин ночі. Та й ту відправили уточнювати протоколи, бо допустили помилку у підрахунках. У другої комісії була та сама ситуація. Лише третя комісія без усіляких зауважень здалась о 6 годині ранку. Всі решта почали з'їжджатись набагато пізніше. Та члени смілянської ТВК запевняють, що до 20-ї години 26 жовтня приймуть протоколи від усіх дільничних комісій. Хоча припускають, що ще доведеться відправляти їх для уточнення протоколів. Але вже точно запевняють, що швидше за все по деяким дільницям членам територіальної комісії доведеться робити перерахунок. Адже результат виборів там встановити неможливо. Є підозри, що все ж були зроблені вкиди. Наразі є лише попередні результати виборчого процесу у Смілі. Серед усіх кандидатів на посаду міського голови з великим відривом лідирує Сергій Ананко. За ним іде Віктор Овчаренко, третю сходинку поки посідає Андрій Колесник. Також за попередніми підрахунками у Смілянську міську раду проходять 8 партій. На першому місці – «Слуга народу», на другому – «Європейська солідарність», третє місце поки у команди Сергія Рудика «Час змін», четверте – у ВО «Черкащани», п'яте – у опозиційної платформи «За життя», на шостому – «Наш край». Ці політичні сили вже подолали прохідний бар'єр, тож подальші підрахунки лише визначать, скільки депутатів від них зайде в міську раду. Народний рух України на сьомому місці та на восьмому – «За майбутнє». Їх входження в Смілянську міську раду поки під питанням.